Бути собою. Безпечно. Лише наодинці в машині. Співати вголос, без страху. Про вітри, дощ на чужині. Вірити в те, що воля не тільки від мови і крові. Плакати за минулим, де всі були живі-здорові. Радіти, що хтось не побачив війну на своєму порозі. Пішов у світи завчасно, зібравши своїх по дорозі. Не знати про завтра і далі, того не підкажуть новини. Робити, що можеш, і більше, щоб не відчувати провини. Триматися тої думки, що все буде так, як треба. Бо вдома святі люди на плечах тримають небо.